Привіт-привіт! Друзі, давно не бачилися. Ми вже так за вами скучили. Проминуло літо, і попри всі обставини, це були насичені та радісні 3 місяці, сповнені гарних подій. І церкві є що цікавого вам розповісти. Тож, починаємо! Наша церква вповнено росте, тому в червні ми перейшли на 3 потоки. Тепер щонеділі проходять 3 повноцінні служіння, одне з яких – молодіжне. Також у червні на свято Трійці пройшла традиційна квартальна євангелізація. На служінні покаялось понад 140 людей та багато отримали чудо зцілення і звільнення. Наступного дня для тих, хто покаявся, організували фуршет, який відвідало близько 200 нових людей. Було чудове, прекрасне служіння, як завжди, в силі Духа Святого, наповнення Духа Святого. Слава Богу за церкву і за пастирів. Він послав нам свого Духа, який постійно з нами, який може супроводжувати і показувати якісь певні відповіді або підказки, умовно. Слава Богу, що люди роздавали запрошення своїм невіруючим друзям і сім'ї. І завдяки цьому так багато людей сьогодні покаялись. А 10 червня пройшов Національний день молитви за Україну. Відбулася подія в Бучі, місті символі української незламності. Віруючі різних конфесій об'єдналися разом, щоб спільно молитись за нашу країну. Бог змінить ситуацію на фронті, Бог дасть мир, Бог дасть перемогу, тому що молитва має велику силу. Уже в липні відбулася жіноча конференція. Зустріч супроводжувалася цікавою програмою, теплою атмосферою, молитвами за потреби та зцілення. Всі присутні змогли оновитися та отримати відповіді на актуальні у нас ще запитання. Загалом захід відвідало понад 500 жінок. Також за літо 76 людей приєдналися до членів церкви через водне хрещення, перехід і відновлення. Бажаємо благословінь кожному, хто долучився до родини спасіння. Багато цікавого відбулося й у нашому молитовно-здоровчому центрі. Протягом літнього сезону близько 1500 дітей, підлітків і молодих людей змогли відвідати Моцфавор та оновити своє духовне, психічне та фізичне здоров'я, а також зустрітися з Богом і просто відпочити в гарному товаристві. Завдяки нашим директорам, координаторам та наставникам пройшли 3 потужні зміни табору. Кожна з них була зорієнтована на конкретний вік, а програма давала можливість знайти відповіді на актуальні питання поколінь і просто розслабитись після навчально-робочого року. Дякуємо кожному, хто брав участь у служінні в цих таборах. Не припиняло своєї роботи і соціальне служіння церкви. Ось що ми зробили за останні 3 місяці. Послужили 770 членам церкви продуктовими наборами, видали матеріальної допомоги на лікування та нужденним в розмірі 390 тисяч гривень. 260 родин переселенців отримали миючі засоби, пральний порошок, посуд, постільну білизну та новий одяг. Близько 1200 продуктових наборів передали переселенцям та людям з інвалідністю Вишнівської ОТГ. 285 членів церкви та переселенців отримали речову допомогу, а 85 лежачих – памперси, пелюшки та вологі серветки. 265 сімей з маленькими дітьми отримали допомогу для своєї малечі. У село Рідкодуб Донецької області передали пральний порошок та миючі засоби для 40 сімей. А для 400 мешканців затоплених міст Херсонщини передали продуктову допомогу. Туди ж завезли 650 комплектів постільної білизни та подушки для людей, яких евакуювали із затоплених осель. Чорнобильська лікарня у місті Києві, в якій відновлюються постраждалі від ракетних обстрілів, отримала близько 1,5 тонни харчових продуктів та засобів гігієни. Стільки ж передали в госпіталі Запорізької області. Ліцею номер 3 в місті Буча закупили 18 сучасних інтерактивних дошок на суму 180 тисяч євро. Також придбали підрозділам ППО Одещини 9 прожекторів. І весь цей час ми допомагаємо нужденним на територіях, прилеглих до лінії фронту. За літо Церква Спасіння роздала близько 30 тонн продуктів, одягу та засобів гігієни. І це ще далеко не всі події, що сталися у нашій церкві за сезон. Інша соціальна робота, будівництво великого залу, створення сімей, спасіння людей та просто радість від кожного прожитого дня, якою так хочеться ділитись. Друзі, велика подяка кожному за вірність у десятинних пожертвах, ініціативність у служінні та відданість Богу. Нехай ваші серця будуть сповнені миром та Господь благословить вас. До зустрічі! Побачимось вже скоро!